повільно, але впевнено просуваються в лідери хіт-параду ТНМК. Цього тижня кліп «Дзеркало» піднявся ще на один поверх вверх. До речі, друзі, ви в курсі, що ми в дзеркалі бачимо себе красивішими, ніж ми є насправді. Саме про вдаване і реальне цей кліп. Не женіться за модою, закликають хлопці, адже перетворитись на безлику масу і втратити себе як особистість. Дивимось четверте місце.